Вихідними в будинку номер 23 по вулиці Матросова Кам'янського прогримів вибух. Іван Якович розповідає, сталося це на іншій стороні п'ятиповерхівки. Однак хлопок був такий потужний, що чоловік відчув його у себе в квартирі. Там не тільки сусіди, весь квартал слышен. От, я живу на п'ятому під'їзді, так рвануло так, що от це диван аж підскочив. Це через три під'їзди. Вибух наполохав і Валерія, який живе через стінку від квартири, де сталася трагедія. Каже, перше, що спало на думку – витік газу. Та коли зазирнув всередину помешкання, закрались сумніви. Вогню не побачив, метаном не пахло. Большая яма в залі. Так пішли ці. І ці полопались плити в нього. Я не знаю, як там робити. І ту плиту треба міняти. Мешканці п'ятиповерхівки викликали всі екстрені служби. Газовики моментально перекрили вентилі. Були взяті проби газовоздушної смісі в квартирах 29-30 на етажах лісничної клітки. Налічя метана не обнаружено. Також були перевірені в радіусі 50 метрів всі підземні комунікації і під'їзди, і підвали. Також налічя метана було не обнаружено. А рятувальники у свою чергу взялися розбирати завали. В результаті вибуху були винесені вікна, міжкімнатні двері, а також перестінки між кімнатами однокімнатної квартири, де стався вибух, та сусідньої квартири. Також було пошкоджені перекриття. У квартирі, де стався вибух, знайшли й обпеченого орендаря. Чоловіка доправили до опікового центру Дніпра. Медики кажуть, у чоловіка 85% ураження шкіри. У нього бара травма. І ожог дихальних путей. Состояние больного крайне тяжелое. Ну, он в сознании. Он находится в отделении реанимации, где ему проводится интенсивная противошоковая и симптоматическая терапия. У помешканні, що поряд з квартирою, де стався вибух, були бабуся і двоє її 16-річних онуків. Найбільше постраждав один з хлопців, його буквально накрило уламками бетону. Санавіацію підлітка доправили до обласної дитячої лікарні. Медики кажуть, у хлопця травми хребта, тому роблять все, аби він зміг ходити. Основна терапія – це на спасіння тої частини спинного мозку, який не пострадав. І ця терапія консервативна. В динаміці, чуть позже, після того, як пройде цей острий, опасний період, дитину необхідно буде стабілізувати позвонки, для того, щоб вони були структурно цілими і дитина мог передвигатися. Мати хлопця переконана, в інциденті винен сусід. Він накануні вечором попрощався, дзвонив всім своїм друзям, прощався з життю. Він прийшов із АТО, у нього там щось сталося, якась трагедія в житті. І коли зайшла поліція в квартиру, у нього було від гранати, не знаю названня, от це кольцо. У поліції ситуацію поки не коментують. Кажуть, триває слідство. За даним фактом поліція відкрила кримінальне провадження за частиною 2 статті 270 Кримінального кодексу України. Це порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 8 років. Інна Таранець, Сергій Язовський, Дар'я Пшенична та Денис Крикус. Open News, телеканал «Відкритий».